Знову всім привіт. Сьогодні буде обрізка інжиру у теплиці. Він вже пішов у рост. Тут трошечки бардак, ну, мабуть, ми його виріжемо. Ось оця вітка, гілка. Нещадно ріжемо. Так, задня. Мабуть, ще й верхушки підріжемо. Та, мабуть, ще цю всю приберемо. Це у нас, мабуть, буде маточник. Не мабуть, а вже буде. Ще є кусти на відкритому ґрунті. Зараз спробую показати. Це перший куст, ми його будемо обрізати трошки пізніше. Це теж великий куст. Це великий. Це великий. І ось ще великий. Деякі гілки зверху обвітрились, висушились.